Чати, молодя там горі не знати, в час сіралися прожити, багато діточок народити, діда і баби на потіху, а Україні на славу! На добрині в вашій хаті! Ще закінчити, ну а зараз будемо зустрічати сорочку. Тато, не забувай помастити бубеня, бетон, гаваж, дорані! Зустрічу сорочку, будемо пити, поки підіграв, файно, я тут попущу. Слава Кіпосту! Карантин, де маски? Маски? Чи ми без масок? Чи зразу дезінфекція? Руки зайняті. А ми ж без сорочку? Ви антисептики взяли чи ні? Там, ми думали, ви наливаєте? І що, ми по адресу? По адресу. Допускайте нас? Так. А що? Що чекаємо? А ви що прийшли? Та молода передала сорочку. Я то є молодий. Би молодого брати. Я молодий. А за то є сорочку. Молодий, то стрес зайняв. Антисептиком! Такого вообще копати. Як забрали? А що дорогу турбатися? Сорочку мавтику. Та ми не туди приїхали. Може не туди, може десь вище, нижче. То нам і те вертати. Там хлопці не жонаті, є вище, драга. Є. Я вам кажу своє адреса. Але так файно вбрано, так воно тут. Макулє. Є колє чи не макулє? То не той. То не той. Ні, то не той. Справа в тому, що трошки не з пустими руками приїхали. То не той. Я маю надію. А що маю сонеточку? Давайте пахніться, чи що прирізає? Нема вилі. Я би казав брати штурмом. Вам пасує чи не пасує? Не той, не, але не той. Та як не той? Ви добре придивіться. У нас карантин, де ваші маски? А ваші, але ваші, ви прикладно дуже файні подивитися. А де антисептик? Ресторанчик, у нас тут всі свої. Де антисептик? Мав бути вже тут антисептик. На столі. Та щось немає при вході? То що, не беремо це? Ні, не беремо, не беремо на підходи. Давайте наступний. Може, то є чи який? Та, а це вам що бракує? Власне, ні, це теж нічого. Савачка, біла бабочка, є. У нас ще є запаска. Підходить вам? Ні, то треба підголити. Наступний! Я казав, що брив. Я на світло не було, не встиг. Чи то не було? Як я не підходжу? А в нашої молодої дружки є дві курки. А в нашого молодого два дружби придурки. Давайте, ні, давайте третього в студії. Хорошо. Як дружби підходимо? Хоч кудись візьмемо. Все добре. Ще в армії візьмемо. Сплюнь ти! Пробував другий день. То бачите, з воєнкомату чи що?
у нього що, гірша сорочка, ніж ви привезли? Наша особлива. Чим прийшли, то давайте. То відпирайте браму, чи як тут? То як? Має бути, як підніш, так оглоки до гори залітає. Тоді це потім. Посилю, пісішерки! Нарешті! Нарешті! Так, проблема в чому? Наш молодий неубраний, голий, чисто, лице не видно, тверезий, переживає. Треба йому срочно після його випити і викупляти ту сорочку. А тоді ви будете? То треба? Ні, чи так? Треба? Треба? Скільки вибирали і купляли за своє? Давай 2 рублі, 2 рублі, коли здаш. Молодець, так чи ні? Та якусь жвачку веселі. Жвачка не підходить. Ви чули, коли перегали, коли їм вже посилало? Ні, не лачі грошиту. Вишка та сорочка шпайненька, гарненька. Добре, цьому дав вийти, Володя. Що ж ви можете тобі дати? Казали, повинно посидити, що так сорочка коштує. Володя, тобі казали не бухати. Ми ще не починали, ми ще не починали. Правда, Володя? А такі гроші є, то я навіть це навіть не думаю. Дорогу голову не відуб'ється, так? Навіть тобі не показую. Давай завжди, мені не ходять. Так, так, так. Певно ходові. Які вже трохи краще, чи ні? То теж не є. У вас, може, справа не в грошах, може, хлопець хоче щось випити, чи все? Тепер все в грошах. Руки городю. Вся справа. Ти кажеш, вже гадно. Не в грошах щастя. То файні. А їх вже швидко. Але не то, це, але не то. Так, а зараз, я жили, можна таку файну забаву вживати. Я вже сьогодні сьогодні скіночку пив. Чапа. Але цього не знаєш, що така одна була. Та ти ще всі за букет даєш, каже. Так. А ще за сорочку ми пізніше поговоримо. Ти хоче не вашу сорочку. Ну, Вася, давай гроші кинуть. Отже, букет є, так? Букет є. Букет є. Букет є. Все, я спрашиваю. Комплімент для вас. Хоч ми не знайомі, але... Ми всі познайомі. Я сам познайомий. Що, все, хватає чи ж? Так, можемо дати ще по сокетку. А що ви нам будете давати за мінімум? Якщо? Прекрасні квіти. Прекрасні квіти. Кидати треба, я не буду кидати. Кидати? Пішло в колоні програмі. Щось ми бачили цей, розраховуємо. Купці є, а де товар? Так, так. О, хлопці, тут треба один поцілунок шишку дати. Щоб знали, що ми разом. Розбирав? Ну добре, йдемо по максимуму. Звичайно, що ми розберемо, то що йде. За чоколядницю? Кокосом! Айська насолода! Айська, айська! Доплатні цукерки, вам не шутки. А там цікаво просто. А потім хлопці після другого слова зручу почувся. Ми ж не потім домовляємося. Що будемо типу марку? Ого! Ні, не на а то вже буде інтерес. Обмінюйтесь. А то просто... Так. А треба буде ага, добре. Даєм. А то не треба чіпати? Що даєм? Ну то ходіть. Тобто потім вже буде одразу. Хлопці, зразу цілюватися. Так, дружбам і дружкам гірко! Рахуй. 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 Рахуй.
губи цілюються, коли засіли сяду. Так, вже так далі передбали подання. Так, а зараз, шановні музики, просимо інструменти покласти на вулиці. І ти ж тепер куси. Правильно. Але не довго, бо цю.